Что сегодня происходит в художественном музее? Какая выставка и какая картина? Справа в тому, що сьогодні ми відкриваємо виставку однієї картини унікального польського художника-батавіста Войска Гарація Косака, маловідомого для українців, тому що так вийшло, що ми більше знаємо італійських, іспанських та інших європейських художників, а Польща деякий час для нас в мистецькому плані була закрита. Це геніальний художник, вся родина геніальна. Батька художник, він, син художник, дві доньки поетеса і письменниця. Вони залишили дуже відомий слід в польській культурі. Справа в тому, що Косак – це художник-патріот, художник з активною громадянською позицією, що дуже є актуальним на сьогоднішній день. Диво, що він написав роботу «Кривава надвілля» у Петербурзі всього за 3 місяці, не будучи очевидцем або хоча б свідком, ну, скажімо, свідком, там, дієвою особою цих подій. Він писав картину за спогадами очевидців. Він виїжджав на місце події, працював там, писав, і вже через 3 місяці, 1 травня, картина була виставлена у Відні. Потім були Лондон, Париж, Нью-Йорк, Варшава, інші європейські міста. От, картина унікальна, епохальна, без перебільшень, яка має велике і художнє значення, і історичну цінність, тому що вона реалістично презентує реальну історичну подію. Біля неї можна проводити уроки з історії просто. От, і художнику вдалося, ну, відпрацювати таку панорамну композицію. Тобто кожен відвідувач відчуває себе не просто навіть спостерігачем, а учасником того дійства. Рух, динаміка, трагізм. Емоції, які зашкалюють на картині просто, крах наївного монархізму, який от в обличчях цих людей, це все в роботі унікального художника. Як йому це вдалося зробити за такий короткий проміжок часу, до сих пір залишається загадкою. От, зрозуміло, що в Російській імперії ця робота була свого часу заборонена, от, а в 1947 році вона була передана польським урядом, уряду Радянського Союзу. В Кіровограді вона з 1962 року, тому що саме тоді вирішувалось питання про відкриття Кіровоградської картинної галереї. І саме тоді ця картина потрапила до картинної галереї. А з 1993 року це перелив на наш обласний художній музей.